Що я хочу сказати за це кіно? Воно цікаве з різних точок зору, з точки зору і сучасного суспільства, і відношення людини до щастя, чи щасливі ми є, і що таке щастя. Хтось каже, що краса по-американськи – це, так би мовити, кіно про сите американське суспільство, яке живе в гарних, красивих будиночках, але насправді є якісь біди, трагедії свої, нещастя, непорозуміння. З іншого боку, я вам хочу сказати, що «Краса по-американськи» передусім це кіно про зміни. Про зміни постаті, які відбуваються протягом історії. І ця картина є дійсно такою досить хрестоматійною, тому що вона є, як я б сказав би, якийсь такий науковий, творчий, робочий посібник для кожного актора, котрий, відповідно, може подивитися це кіно і зрозуміти, як має змінюватися персонаж.